Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Новий рік бажано почати гарно та вишукано, можливо, щось змінити в своєму інтер'єрі. Саме цим ми будемо займатися прямо зараз, і допоможе нам у цьому Богдан Шаповал, дизайнер інтер'єрного декору. Дуже рада бачити вас, пане Богдане, в новому році. Вітаю вас і, звичайно, усіх наших глядачів. Нехай все буде якнайкраще. Тож, сьогодні ми будемо створювати новий декор і новий дизайн, можливо, нашої оселі. Так? З чого почнемо? Дякую. Вітаю вас, вітаю всіх вас, глядачі, з Новим роком. З чого хотів почати? Ми живемо в сучасному світі, де кожного дня, кожної миті з'являється якийсь новий вид сучасного мистецтва, новий вид декору, який можна оздобити наш інтер'єр, наше помешкання, в якому ми знаходимось. І одним із таких видів сучасного дизайну є і, власне, стабілізовані рослини, стабілізований декор. Декор зі стабілізованих рослин, якщо так можна сказати. Про що я хотів би розповісти? Оскільки я цим займаюсь близько 3 років, не так давно, якщо подумати, оскільки це все з'явилось, ця тематика стабілізації рослин, з'явилось близько 20-30 років назад, точно не зможу сказати. Але у нас в Україні це порівняно нове. У нас люди просто, ну як і до всього, скажімо, в Сполучених Штатах панорамні вікна весь поверх з'явилися ще на початку 20-го століття, а в нас до цього дійшли тільки після 2000-х, грубо кажучи. Так само і з іншими видами декору. В чому суть? В чому головна перевага такого декору? Скажімо, ви хочете якийсь оздобити кусочок в інтер'єрі, але розумієте, що там немає світла, там важко воду підвести, його за ним треба доглядати. Це дуже... Він що, живий? Оце все, оці всі шматочки, вони живі? Вони живі. Вони якби і живі, але і не живі. Я можу розказати, як це відбувається. От зірвали мох в лісі, так. Взяли його так. Він живий, якщо з ним нічого не робити, він просто засохне через якийсь час. Або його можна посадити. Посадити, напевно, спеціальний ґрунт, створити йому спеціальні умови, освітлення. Ну, краще це робити в таких скляних колбах з спеціальним освітленням, оприскувати їх паром, ні в якому разі не водою. Але це все дуже складно, дуже дорого і... Клієнти, ну, люди, які це хочуть, як правило, не будуть цим займатися, бо їм попросту буде лінь через тиждень, через два. Тому вигадали стабілізований декор. В чому його суть? Береться будь-яка рослина, скажімо, мох, і обробляємо його водно-гліцеринним розчином з доданням пігментів. Для отримання будь-якого бажаного нам кольору. Ось такий можна навіть отримати червоний. Можна червоний, можна жовтий, можна салатовий, можна будь-якого палітру кольорів отримати завдяки пігментам. Технологія одна і та ж сама. Вода плюс гліцерин. Ну, вода для кращого пропитування, а гліцерин для того, щоб ця волога трималась всередині. Ну, щоб був вологішим, так? Так, щоб створити ефект, ніби воно справжнє. Воно справжнє, але воно вже мертве. А здається, ніби воно живе, ніби його от-от зірвали, і воно от свіже, живе, справжнє. І скільки може тримати і тривати цей ефект? Тривати цей ефект може в залежності від самого типу моху, але приблизно від 7 до 15 років, в залежності від моху. Нічого собі. От, скажімо, отакий мох, він називається ягіль. Угу. Він самий, так сказати, ніжний, тендітний. Він живе, ну, близько 7 років, ну, може, там і менше, в залежності від догляду, в залежності ще від... На це багато чого впливає, скажімо, вологість приміщення. Краще, якщо вона... в зонах від 40 до 60%. Якщо менше, то краще встановити якийсь зволожувач повітря, для того, аби він довше А можна подивитися? Насправді він схожий на не штучний, а от наче він, ой, він м'якенький зовсім. Він м'якенький. І такий гарний, і здається, що він живе, і що він в ґрунті посаджений. І дуже виглядає так тендітно. Кожна ворсиночка от з цього моху, кожна частинка, вона виглядає такою природньою. Дуже гарно. І такий він м'якенький, вишуканий. Насправді, якщо такий мох посадити в себе в будинку навіть, то і на кухні, і, можливо, в інтер'єрній кімнаті вашій, це взагалі буде дуже гарно вишукано виглядати. Така стріночка справжність. Тільки головна перевага, що його садити не треба. І садити не треба. Садити не треба. Він там розташований на клеєву основу.
А ви розкажете сьогодні, як можна створити? Я розкажу, я покажу, продемонструю, як це можна зробити. Так, ми можемо вже почати, бо часу не так багато нашого ефірного, але хочеться всім нам показати, щоб, можливо, люди знайдуть мох, так? Поїдуть на природу, побачать там шматочок моху. І захочуть повторити. І захочуть повторити. І ви якраз розкажете, як це можна зробити. Ви принесли з собою частинки моху. Я приніс з собою основні види, які користуються в дизайнерів найбільшою популярністю. Це я або англійською рейндір мос, оленячий мох. Ну, його олені їдять в Норвегії. І в це нас... він прямо з Норвегії приходить так, до нас? Так, так. В нас, на жаль, такий мох, якщо і росте, то він не встигає просто сформуватись. У нас не той клімат. Ну, просто не той клімат. В Норвегії там... В Ярах, до речі, є дуже багато таких ділянок з мохом у нас, в нашій області. І можна зрізати навіть. Я бував. У нас, в наших Ярах, як правило, росте мох ось такий. Він називається гіпном. Угу. Він підійде? Підійде. І такий мох теж можна зрізати і такий посадити? Мох, його не треба зрізати, його можна просто взяти в лісі, отак от, такою ж самою легкістю, просто так от взяти і зняти. Так. Ну, як правило, вони ростуть ще більшими пластами. Так, беремо мох. Це леокобрій сизий. Він, на жаль, в нашій області не росте, він росте в Київській області і в інших північних регіонах. Ми його, власне, там і взяли. До речі, оцей мох, він не з Норвегії, він з нашого її країни і стабілізований мною. Нічого собі. А я думала, він живий, тільки зрізаний, от таке враження. Ні, він вже стабілізований. Ага. А чим відрізняється стабілізований? Він, до речі, живий, так само виглядає, такого ж самого кольору. Я знаю, так, нічим не відрізняється він від живого моху, такого, який так можна сказати, знайти. Вгадали колір. Ви його трошки підфарбували, так? Підфарбували, звісно. Додали туди гліцерин. А є якісь там пропорції, чи як це краще зробити? Гліцерин з водою змішуємо, додаємо і все? Як правило, це 50 на 50. Вода і гліцерин. Ну і плюс потрібний пігмент. А, і ще трошечки кольору треба додати. Так, так. Зеленого. Ну, бажано. Бо в процесі мох краще перед тим, як стабілізувати, перед тим, як його пропитувати цим розчином, його краще висушити трішки. Оскільки інколи буде трішки підсохший, він краще засвоюватиме, краще опитуватиме ту вологу, яку ми їй даватиме. Бо в природі він і так мокрий, і так вологий, і так його волокна насичені, він просто не сприйме те, чим ми його накачуємо. Угу, так. І для того, щоб він тримав ось цю вологу, його треба раз на тиждень чи частіше? Його не треба. Зовсім не треба? Його, все, що треба з ним робити, це, так сказати, ходити на нього дивитись, посміхатись, можливо, селфі робити. Ясно. Тобто, в жодному разі не поливати, не оприскувати, ні з чого. Готовим варіантом. Так, просто милуватись. Так, зрозуміло. Ну і листочки є у вас ще. Папороть. Так, тут та ж сама технологія. Угу. Це папороть. Та ж сама технологія. Це різновиди папороті. Такі гарні-гарні. Ця папороть сама, так сказати, делікатна. Вона на картинах живе тільки близько 2 років. А потім вона, починає змінити. Так, потім просто в'яне, засихає і скручується. Ну, угу. Ну, це так просто, само, як... ми просто замінюємо її з часом, угу. через 2 роки. Буває, ще й там коти, собаки, діти знешкоджують. Угу. Тобто так розраховувати, що ваша картина, чи ось так вся краса буде тривати довго, ми можемо лише уявно. Уявно, якщо, скажімо, якщо люди свідомі, дорослі, якщо вони не будуть це все пробувати, просто дивитися на неї, дивитись, милуватись. Так. І для того, щоб нам зробити ось такий декор, нам потрібна якась форма, яка краще підходить. У залежності від поставленої цілі. Ну, якщо ми хочемо зробити якийсь декор для столу, як ось, скажімо, кашпо, його можна поставити на стіл, на кофейний столик, на журнальний, на кухонний, взагалі де завгодно, чи в ванній кімнаті, то краще підходить якась визначена геометрична форма. Чи якщо картина в вітальню, в спальню, де завгодно, то краще використовувати, як на цьому екземпляру, якусь дерев'яну рамку. Далі йде основа ОСБ плити дерев'яної зі стружки, як пресована структура в неї. І наклеювати вже мох на цю, створити композицію або в голові, або промалювати її і вже дуже гарно виглядає мох, коли з'являються світлові діоди десь, або коли ми додаємо туди такого відтіночку об'єму, наприклад, і тоді картина оживає, отак як у вас зараз. Дуже гарно вона виглядає, бо є такі шматочки. Дякую. Від більших до менших, все розміщено так.
так від низу і аж до самого верху, і дуже гарне світло з темним кольором якраз теж гармонує. І виходить, що така картина, вона вже довершена, нічого не треба туди додавати, от вона так в інтер'єрі буде прикрашати вашу оселю, наприклад, так? Чи може офіс навіть прикрашати? Ну, насправді може бути варіантів дуже багато. Ми насправді декоруємо і оселі, і офіси, будь-яке приміщення. Так. Тобто ми взяли ось таку основу. Це геометрична форма. Ось такий може бути там, не знаю, шестикутник, наприклад, так? Наприклад, чи шестигранник, так. Ну, шестигранник. От ми його взяли. В нас всередині там пустота. Там була пустота, я трішки з ним попрацював до ефіру. Тут пустота, я там взяв картон, наклеїв його, ну, аби створити якусь висоту задати, оскільки ця кочка, вона там просто провалилась при тій висоті, при якій він... Трошки треба підняти, так. Денце. Ну, оскільки це кашпон розрахований для живих рослин, так, а не для декору. Ну, я використовую як для декору. Ось, ми приготували вже форму, вона в нас є, вона готова. Можемо засипати камінцями, чи ні? Можемо засипати камінцями. Я робив, садив рослини і засипав камінцями для кращого візуального ефекту. Можна просто заклеїти його мхом. Повністю заклеїти, повністю. Не видно буде чим. Різновидами, так. Чим буде видно тільки мох, тільки рослини, і буде якась композиція. Так. А інструмент потрібно мати якийсь для того, щоб створювати такі композиції? Потрібно. Як правило, це самий головний інструмент – це пістолет. Клей. Клей у пістолет, так. Я використовував багато клеїв, багато яких засобів, але найкраще показав себе саме такий інструмент. Силіконовий клей. Ви десь вчилися, чи ви самі вже отак придумали отакий декор? Я цьому, на жаль, не вчився, бо його ніхто не викладає, йому ніхто не вчить. Я навчався на архітектурі будівельній академії в нашому місті, займався архітектурою. Мені це стало скучно через якийсь час. А потім вирішив займатися ландшафтним проєктуванням. Ну, знову, сидіти, щось робити, це, як сказав би, не зовсім моє. Займався потім ще ландшафтним, тільки не тільки проєктуванням, а ще посадками, озелененням, ландшафтним оздобленням. Ну, тобто ви розумієте, що потрібно для того, щоб рослина виглядала гарно, в якому інтер'єрі чи екстер'єрі можна буде її помістити, аби так, ця рослина тому, що я знаю, що треба робити з живими рослинами, я знаю, що не треба робити із тим рослинами, які не живі. Тому в мене цей декор живе довше. У вас є багаж, повний багаж знань, і можна з ним вже працювати. Тобто, ось така у нас вийшла основа, ви її заклали картоном, і тепер далі діло тепер за далі маленьким. Готовий, так, готовий показати, як можна зробити власноруч, скажімо, якийсь декор в геометричній формі. Що, власне, зараз і хочу показати. Так, будь ласка, беремо клей, заливаємо. Ну, ви казали, багато треба, так? Це для кращої... Так, щоб краще, ну, не сильно багато, а... Ага. Це краще всього. Ну, це так не пояснити словами, це можна просто взяти і спробувати. Ви самі зрозумієте, чи досить, чи не досить. Так, беремо. Оскільки моделі пістолетів бувають абсолютно різними, з одним натисканням хтось якийсь випльовує багато клею, якийсь не дуже багато клею. Оце і середню кількість. Він трішки постояв, розігрівся. Так, вже такий гарячий. Так. І ми викладаємо туди так. Наш притиснули мок. Трішки, аби він заклеївся. Так. Є. Дуже гарно виглядає цей мох, але це лише частинка. Це тільки невеличка частина. Тепер туди, щоб закласти повністю, чи можна комбінувати різні варіанти? Можна. Зараз це ми робитимемо. Подібно того, як на цій картині, я зробив пілку частину із ліокобрія, а із гіпнома робитиму плоску частину, а потім добавлю сюди кілька папоротів. Це буде взагалі гарно. Повинно бути гарно. А ви знаєте, я бачила багато різних композицій, і мені дуже подобається, коли люди використовують такі величезні інтер'єрні, такі прям кашпо великі, коли картини є такі великі, коли ти бачиш, піднімаєш, наприклад, голову доверху, а там все покрите цим. Ми, до речі, мохом. Робили такий проєкт. Ви робили так, такий проєкт. В Новомосковську на стелі прям декор. Це дуже гарно виглядає. Там був обідній зал, і власник захотів собі зробити декор із моху на стелі. Це було дуже складно і дуже незручно. Це важко. Тільки хотіла сказати, наскільки це важко. Це ж треба все прикріпити. Сама складність була в самому монтажі. Ми його розрізали на панелі і клеїли цей мох в такій ж самій горизонтальній площині.
бо оскільки неможливо було б, ми якби клеїли його на стелі одразу, то ми самі були б всі в клеї. Та, звичайно, я розумію, що спочатку це робиться, а потім піднімається. Оскільки ми це зробили, змонтували ці пластини метр на метр по всьому інтер'єру, і потім просто заклеювали щілини і тому подібне. Там для виходу, для вихід, там, здається, для акустики був, для вентиляції і для датчиків руху. Тобто нічого не заважає, і ми можемо скомбінувати, якщо мох буде на стелі, то усі комунікації, які будуть у цьому приміщенні, вони будуть працювати. А мох – це просто як елемент декору, як дизайн буде просто тривати. Ось так. Добре, давайте тепер спробуємо далі. Що ми прикріпляємо? Ми зараз для простоти, оскільки всі клієнти, всі дизайнери називають його плоский мох. Це називають плоский мох, це кочка і ягель. Ага, ось так простіше, щоб було зрозуміло. Ягель називається і так ягель, але він просто звучить, оскільки його всі називають ягель. Це називається ліукобрій, дуже складно для звучання, ну, ніхто так не говорить. Ну так, ну кочка і так зрозуміло, він трошки випуклий. Вона кочка, вона випукла, це плоский мох. Це плоский, ага. Ми теж його заливаємо клеєм. Так, технологія така ж сама. Аби він не випадав, аби він не викидався, аби він просто там тримався намертво. Так, його треба на шматинки порвати, чи як? Його треба порвати, надати йому ту форму, яку ми хочемо його приклеїти. Ну, от я бачу, наприклад, що треба ось тут трошки теж заповнити, так? Так, так, так. Тут маленьку частинку. Ми це можемо робити не одразу цілим шматком, а фрагментально. Спочатку один, потім взяти і ще відірвати від великого шматка менший шматок і засунути його туди, доки не буде готово. Так. Власне, так я робив і картину. Ну, вона зробилась значно довше. Ну, і щоб не видно було ж основи, мабуть, на якій той мох кріпиться. Звісно, само собою. Оскільки ніхто не бачить, не хоче бачити цю основу, на нікому не треба, треба бачити красу. Ну, і я само собою. Звичайно, так. Так, зараз ми це зробимо. Теж так само ми знизу наклеїмо. Ага, ні, тут ми інший варіант обрали. Тут безліч способів, в даному випадку так зручніше. Так зручніше, так буде чистіше. І його можна потім перевертати, наприклад. Так. От ми доклеїли, і нічого з ним не станеться, не випаде, так? Ось я так, зараз спробую. Звісно, для цього ми його приклеїли. Приклеїли, все так. Добре, так, нічого з ним не сталося. Ось такий варіант. Ну, ви знаєте, мені більше подобається, коли колір природній, коли є зелений, чи відтінки такі схожі на той справжній мох, який ми можемо побачити десь. Мені теж, до речі. І ви працюєте в рукавичках весь час, так? Так. Не весь час вдома без рукавичок, просто зараз це не зовсім, так сказати, не зовсім стерильна робота, і там часто телефон треба взяти, чи ще щось взяти. Так само я, коли вдома працюю, так само чай попиваю періодично. Будь ласка, пригощайтеся, звичайно. І можна взяти тепер шматочки папороті, ті, які є у нас. Так? Так, але ми це зробимо пізніше. Зараз я хочу взяти невеличкі шматочки цього моху і позаліплювати частини, давайте які я вам допоможу, бо часу у нас не так багато. Щоб ми вдвох впоралися так, швидше. Так, я вам дам. Давайте, мені шматочок. Ага. Великий мох. Великий. Можете от звідси відривати. Я звідси буду більш відривати. Так, давайте, і ось так? Треба отут, і отут заклеїти. Можна я тим часом заклеїти. Так, а ви будете з папороттю працювати. Ще заклеюється, чи знову клей пістолет треба? Можете капнути до трішки клею. Давайте я капну клей, а ви поставити. І треба обережно дивитися, бо може бути гаряче. Так, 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 він гарячий, обережно. Так. Краще обережно, мізинчиком там його. Так. Різко так. І прибрати і руку. І туди тепер треба дуже так затиснути, тому що він же у нас плаский. Так, і так, ефект так плаского повинен має бути. Має зберегтись. Звичайно, так. Я вже думаю, можна працювати з вами в парі. Так. Нам так люди весь час треба. Треба весь час. Ну ось, дивіться, ми зробили вже ось такий варіант, і дуже швидко тепер спробуємо закласти папороттю шматочками. Так? Так. Як ви думаєте, досить? Досить. У вас гарно виходить. Так, дякую, старалася. Тепер так папороть, ага, дуже гарна. Беремо таку. Тепер беремо, можна яку завгодно взяти, але я вирішив взяти таку папороть. Дуже гарна. Так, і скажімо якось. І ми її просто сюди можемо покласти. Її можна покласти без клею. Ага. В нашій кочці, так, в нашій кочці така структура, що вона в неї щось заходить, і вона там уже стиснуто тримається. Там вологе середовище, і папороть нікуди не дінеться. Так, нічого перевернути. Зараз ми сюди, а потім, коли вже папороть вийде з такого ефекту свого, стане тьмянішою, наприклад. Ми її просто витягнемо і поставимо нову. Так, поставимо нову або залишимо або якусь іншу, або й так.
І це буде дуже гарно. Ну, ось така композиція вийшла в нас сьогодні. Ви знаєте, так гарно. Подивіться, насправді зелений колір додає вишуканості, додає свіжості. І якщо у нас вже святковий настрій є, ялиночка вдома в усіх, мабуть, сьогодні першого числа. А якщо ще буде і така композиція з моху, це взагалі додасть ще більше святкового настрою. Як ви думаєте, Богдан? Я вважаю, що так. Я вважаю, що в наших інтер'єрах не вистачає чогось живого, чогось наближеного до природи. У нас дуже мало людей використовують якихось рослин в інтер'єрі. Але це справді корисно. Корисно, в першу чергу, для візуального усвідомлення корисно. Звичайно, зелений колір, так, він завжди заспокоює. Заспокоює, налаштовує на якийсь позитивний лад. Це дуже добре, що якраз в такий святковий день ми зможемо додати до нашого інтер'єру такої краси. А ви взяли ще шматочок, Я взяв ще шматочок. А давайте ще. Давайте ви тепер його візьмете і кудись, куди вам здається, не вистачає, можете запитати. Куди треба ще? Ну, ви знаєте, я думаю, що десь можливо додати об'єму, ось так трошки наперед, як ви думаєте? Я вважаю, що так. Так? Можна? Так. А можна ще десь? Можна ще вважаєте. А давайте ще десь. Спробуємо. Давайте я вам відріжу ще шматочок. Як гарно він виглядає. Супер просто. Мені подобається. Ну, тут можна, знаєте, безкінечно працювати і створювати кращу і кращу композицію. Хочеться щось додати сюди, бо так гарно вишукано це виглядає. Але як мені говорили в художній школі, краще, аби перебору теж не було. Теж, щоб не було перебору. Ну, тоді отак зробимо. Одну частинку ми заповнимо, так? А інша частинка буде пустішою. Як думаєте? Я думаю, так ідеально. Супер. Все, Богдане, дякую вам за таку красу. Сподіваємось, що у вас настрій теж покращився сьогодні. І хочеться, щоб він залишався ще надовго. Дякую вам, Богдане. Будемо чекати ще вас у нашій студії. Звичайно, приходьте з новими ідеями, з новими композиціями. Ви вже подарували нам такий настрій. Ну, а наступного разу ще буде, мабуть, іще краще. Тож, не перемикайтесь, бо зустрінемось за декілька хвилин.